Російські війська готують наступ, обирають між кількома напрямками, пише про це Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, загарбники мають низку перспективних відтинків під Авдіївкою, втім, де саме вони зосередять свої зусилля, в найближчому майбутньому поки не зрозуміло. За оцінками ISW, стабілізація ворожих позицій на північний захід від Авдіївки ставить Кремль перед вибором або продовжувати просуватися на захід до заявленої оперативної мети в Покровськ, або спробувати просунутися на північ, щоб провести можливі додаткові наступальні операції навколо Часового Яру. Про це і не тільки будемо говорити з нашим першим гостем Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий аналітик, експерт з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Валентине, слава Україні! Вітаю вас, пане Павло, героям слава! Пане Валентине, звісно ж, коли говоримо про якісь наміри та задуми окупантів, про те, що вони обирають поміж різних напрямків, у мене в першу чергу одразу ж з'являється думка, вони десь, напевно, там скупчуються для того, аби вдарити єдиним консолідованим залізним кулаком. І оскільки, якщо таке скупчення дійсно є, чи можемо ми розраховувати на удар по цьому скупченні за наявності у нас уже нарешті ракета «Такамс»? Дуже важко передбачати саме використання ракет для таких ударів, передусім тому, що ракети, якщо ми матимемо саме дальність близько 300 кілометрів, дальність ураження, то звісно, що більш вагомими будуть удари по більш дальніх по дистанції логістичних центрах. Йдеться передусім і про аеродроми, знищення літаків і гелікоптерів. До речі, власне, і удари вже, які раніше були, і ми про це говорили, що вони відсунули дуже серйозно парк, до речі, там на десь 35-40% він вже знищений, парк К-52. Вертольотів бойової підтримки, вогневої підтримки. Так от, це виявилося, результат виявився таким, що фактично ці гелікоптери, які десь близько 400 кілометрів мають запас ходу, вони вимушені лише один захід, да, один рейд тільки робити і потім повертатися на бази. Якщо використовувати ракети і знищити їх повністю на території окупованого Криму, то взагалі в них щодо підтримки залишаться тільки літаки, да, які, власне кажучи, вони використовують, якщо ми кажемо про бомби, то вони зараз можуть використовувати ці керовані бомби з своєї території, не своєї, а з території, яка за 50 і навіть більше кілометрів від лінії фронту, від лінії зіткнення. Тому, знову ж таки, зараз не тільки українська армія отримує ракети американські, але і от останній пакет з Німеччини, який вчора, про який вчора стало відомо, в ньому ж фактично йдеться про засоби ППО і про боєприпаси. І серед іншого, про спорядження, да, для, ну і знаємо з сайту уряду Німеччини про те, що третя батарея Петріот готується до передачі Україні. Тому це я для чого згадую? Це для того, що зараз посилюються саме ті напрямки, які були дефіцитними, проблемні, так би мовити, ділянки. І це дозволить, ну, на мій погляд, це може дозволити припинити панування Росії саме у небі, в просторі над, так би мовити, над лінією зіткнення, да? Тобто унеможливити так, ну, будемо казати, зухвало бомбардувати, як це було, ну, в квітні. Це була велика проблема квітнева, і це стало однією з причин того, що просуваються так загарбницькі угруповання. І ми бачимо кожного дня ці повідомлення, і сьогоднішнє воно не стало, так би мовити,
таким, ну, винятковим, да, і те, що повідомляється про просування і очеретини, да, і кераміка, да, там згадуються населені пункти, це фактично йде вже вирівняння того кинджального удару, да, який було здійснено у бік очеретиного, і тепер угруповання намагаються вирівняти цю територію і зробити її окупованою і створити нові умови для нових атак. І тиск цей, ми, звісно, передбачаємо, що він щонайменше до 9 травня буде посилюватися і аж ніяк не зменшиться. Але, зрештою, оці термінові постачання, ми бачимо з відкритих джерел, що деякі речі вже, деякі озброєння, боєприпаси вже швидко надходять, вони можуть насправді вирівняти позиції і дозволити силам оборони, ну, здійснити, власне кажучи, такі дії, які зупинять противника. Але разом з цим саме ракети американські, тактичні, да, тактичні ракети «Атакамс» або інша зброя, я маю на увазі збільшення постачань крилатих ракет «Storm Shadow» та «Scalp», все це може дозволити набагато більше уражати противника на великих відстанях і, зрештою, зменшити можливості їх логістичних потужностей, а також, як ви сказали на самому початку, цих скупчень. Щодо скупчень, тут взагалі питання такі, що ми бачимо, як вони починають на дуже різних ділянках це робити. Ну, наприклад, поблизу Сумщини на півночі з'явилися ці... Пане Валентине, так, оце дійсно дуже чутливе питання. Я маю на увазі, що військове командування, воно має можливість бачити усю панораму, і в цій панорамі насправді східний напрямок може виявитися не головним, да? Тому що ви згадали слово північ. Так, це може бути, да, тому що ми бачимо оцих кадирівців. А з іншого боку, багато зараз фахівців вказують на зростання небезпеки саме на півдні, да, незважаючи на те, що там ландшафт природний дуже позитивний для нас, для оборони, з огляду на політичні цілі, саме південь може стати головним напрямком російського наступу. Тому бачимо, що можливість маневрів у окупантів збільшилася, да? Але це поки що нічого не означає. Поки що це йде підготовка, перегрупування, і далі, напевно, після вашого нового питання, я ще хочу потім зазначити про саме політичний міжнародний аспект, який може надзвичайно вплинути на всі події, які ми зараз спостерігаємо. Дійсно, пане Валентине, про різні напрямки йдеться, і якщо вже зачепили північ, то я б хотів би зазначити і майже зацитувати дослівно командира 3-ї роти 8-го добровольчого формування територіальної громади Володимира Біцака, який у етері одного із телеканалів заявив, що на території Російської Федерації, на прикордонні із Сумщиною, північ України, 4 батальйони кадирівців прибули. За наявності у нас, от постійні відео, матеріали про те, як будуються шанці, як будуються опорні пункти, як заливається все бетоном і укріплюється різною деревиною, так, колодами, іншим словом, так. Наскільки у цих 4 батальйони можуть зробити погоду на Сумщині, зважаючи на те, що, ну, я сподіваюся, так, що військове керівництво вищого рангу, так, ну, зі всією повагою до пана Біцака, там головнокомандувач, начальник генерального штабу і так далі, всі в курсі і всі готуються до цього. Що може бути, от, аби заспокоїти або підготувати наше населення, ну, зокрема, на Сумщині? Що скажете? Ну, давайте пригадаємо історію наших цих двох вже з хвостиком, да, років широкомасштабної війни.
І побачимо, що насправді кадирівці майже не використовувалися для якихось штурмів, для якихось дій, які можемо причислити як притаманні регулярній армії. Да? Більше це диверсійні дії і поліцейські дії. І, власне кажучи, це поки що можна розцінювати появу цих батальйонів кадирівських як відвлікання уваги або як певна підготовка до якихось, ну, різноманітних дій на півночі. Чому я кажу відвлікання уваги? Бо насправді кадирівці на штурм півночі самі не підуть. І сам факт 4 батальйонів – це, ну, не така значна сила, яка може розраховувати на якийсь успіх на півночі. Да? Тому, але з іншого боку, безумовно, що вони можуть створювати диверсійні рейди, і вони можуть зробити, ну, багато такого негативного для мирного населення, для взагалі для прикордонних районів. Тому, якщо все це співставити, то поки що такої глобальної загрози на півночі я не бачу. Але, безумовно, це не виключає атак. В тому числі це не виключає атак для того, щоб відвлекти військове командування українського війська. І саме тут я знову повторю слово «південь», тому що дії на сході, дії на півночі, вони можуть зрештою перетворитися на певний відвлікаючий маневр і для швидкого перекидання військ для того, щоб здійснити саме наступ на півдні. Це, звісно, українська розвідка і за допомогою, в тому числі, партнерів добре спостерігає, добре це розуміє, і питання тут трішки в іншому. Питання в готовності, вірніше, навіть в наявності підготовлених резервів, які можуть бути швидко перекинути саме на захист півдня. Ось це є, ну, дуже важливим моментом всієї ситуації. Але, звісно, що розгортання якесь таке, я б сказав би, більш ніж на тактичних ділянках, розгортання наступальної операції більш масштабної, воно можливе, на мій погляд, не раніше, ніж завершиться європейське турне Сі Цзіньпіна. Да? Чому я так кажу? Буквально вчорашній випуск Блумберга дуже чітко розповідає про, і там є цитати різних фахівців з різних регіонів світу, і вони досить слушні. І вони, в принципі, перекликаються певною мірою з тими оцінками, які наш центр надавав десь на рівні березня місяця цього року. Що саме перемовини і вступ на велику сцену Китая може багато чого змінити тут. І, звісно, що Китай має свої інтереси в Європі. І ці інтереси, передусім, в тому, щоб скористатися етапом прохолоджених таких відносин між Сполученими Штатами і Європою від моменту, коли фактично Білий Дім, ну, був вимушений відсторонитися від лідерства в НАТО. І завдяки цій брудній грі Трампа, спрямований виключно на те, щоб отримати друге президентство в країні, і зовсім навіть не на забезпечення безпеки тим самим Сполученим Штатам. Да? Ось це дуже дивно, що відбувається. Але популізм набирає обертів, і ми побачили втрату, реальну втрату лідерства Сполучених Штатів в НАТО. І це було підтверджено
багатьма епізодами, і серед іншого навіть заявою Столтенберга, генсека НАТО, про те, що Рамштайн було б добре взяти під опіку НАТО в Брюсселі, да? І щоб це не було там лідерства. Я вже не кажу про позицію Парижу. І от тепер головне, саме Сі Цзіньпін хоче використати амбіції Макрона. Амбіції Макрона, про які він заявив ще восени минулого року, що треба готуватися до другого пришестя Трампа і забезпечити Європою свої, ну, захист Європи, безпеку Європи, оборонку Європи і все таке інше. І ось Макрон запропонував своє лідерство в Європі, і ось Сі Цзіньпін його дуже-дуже хоче підтримати. 5 років лідер Китаю не був в Європі, да? І от він зараз буде в Парижі на початку травня. І відбудуться ці, ну, певною мірою епохальні перемовини, тому що вони можуть або нічого не дати, як, скажімо, попередні перемовини в квітні, але тоді Марк Рютте, прем'єр Нідерландів, і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, літали в Пекін. Перемовини завершилися нічим, да? Безрезультатно. Навіть багато хто назвав перемовини ці провальними для Китаю. Але ось тепер ми бачимо, що Китай ще у березні позначив вустами посла Китаю в Швейцарії, що можуть відбутися дуже потужні перемовини щодо миру, да? Щодо припинення цієї війни. І це може бути лише виключно в Швейцарії і ні в якій іншій країні. І що ми бачимо тепер? Так, Швейцарію підтримали, що саме буде в Швейцарії. І зараз на середину червня готуються ці перемовини. І що тепер далі? Тепер усі чекають і побачимо, що відбудеться під час перемовин між Макроном та Сі Цзіньпіном. Китай хоче вбити клин всередині НАТО. Китай хоче забезпечити для Росії вигідні умови припинення війни. Звісно, що режим Путіна зараз тисне з єдиною метою продемонструвати зараз свою силу, епізодичну силу продемонструвати, навіть над зусиллями для того, щоб мати кращі позиції на цих перемовинах, да? щоб Китай, звісно, мав кращі позиції, і Китай буде фактично представляти Кремль в Швейцарії. Хоча насправді до кінця перемовин з Макроном Пекін ще не прийняв остаточного рішення, чи буде брати участь на перемовинах Швейцарії. Це дуже велика інтрига і дуже серйозна ситуація. Вона матиме дуже вагомий відбиток на фронті, на лінії зіткнення в Україні. Хоча і події на лінії зіткнення можуть мати відбиток на перемовинах китайсько-французьких. Безумовно. І потім, зрештою, в Швейцарії. Безумовно, кажуть, що війна – це один із засобів ведення політики, і це так воно і є. Найголовніші дипломати наші – це наші захисники, в першу чергу, саме вони покращують наше положення на перемовинах тих чи інших рівнів. Але все ж таки, пане Валентине, про Китай далі, якщо говорити. Зараз тиск шалений, дійсно, на Китайську Народну Республіку, оскільки ось буквально нещодавно представник Держдепу Сполучених Штатів Америки, пан Блінкен, приїздив до Китаю. Там були перемовини із Сі Цзіньпіном, і зазначається, що поставили питання руба, або ви перепиняєте допомагати Російській Федерації у війні із Україною різним чином, так ми розуміємо, що йдеться про товари подвійного призначення в першу чергу, або будуть наслідки. Я б хотів би з вами коротко це обговорити, тому що далі у нас ще питання приїзду Столтенберга до України, але в першу чергу, от Сполучені Штати обіцяють вжити заходів проти Китаю, якщо підтвердить сприяння нею, от якраз таки передачі озброєння від Північної Кореї до Росії. Про це заявив заступник речника Держдепу США Ведан Патель, коментуючи супутникові знімки, на яких видно, як російський корабель із північнокорейською зброєю використовує китайський порт. За словами Пателя, Вашингтон чітко давав зрозуміти Піднебесній, що будь-яке надання летальної допомоги з КНР буде неприйнятним для Сполучених Штатів. Пане Валентине, станом на зараз у нас гольфкари, у
нас дрони камікадзе і не лише, я так розумію, комплектуючи до них. Що буде із Російською Федерацією, якщо Штати переріжуть ось цю от пуповину із Китаєм? Якщо припиниться ось це контрабандне, неконтрабандне постачання різних технологій до Росії? Не можна перебільшувати зараз можливості Сполучених Штатів, на жаль. Да? Що відбувається? І поїздка держсекретаря Сполучених Штатів Пекін і жорсткість перемовин – це насправді йде робота навздогін втраті того лідерства, про яке ми щойно говорили. І Сполучені Штати самостійно, на жаль, не зможуть зробити це. А от якщо буде Сполучені Штати плюс ЄС, Сполучені Штати плюс Велика Сімка, якщо ми беремо там ту ж Японію, дуже вагомого гравця, то ситуація може дуже серйозно змінитися тоді. І саме цьому присвятив Сі Цзіньпін перемовини з Олафом Шольцем і з Марком Рюте, про які я згадував. Але дивіться, навколо чого розгортається ситуація. Насправді ситуація розгортається вже навколо мікроелектроніки і отих пресловутих чіпів, які дуже важливі. Ми хочу нагадати, що Китай вдався до дуже цікавого рішення. А саме, і чому саме зараз? У квітні з'явилося повідомлення, що влада Китаю заборонила найкрупнішим державним компаніям до 27-го року, особливо підкреслюю, відмовитися від чіпів іноземного виробництва. Фактично це означає ультиматум. Або Китай буде співпрацювати з Європою і нарощувати економічні можливості, або до 27-го року Китай буде вимушений захопити Тайвань, бо саме в Тайвані роблять 90% чіпів 14 нанометрів і більш потужних. Да? Тому ми бачимо, що справа в ультиматумі, насправді ультиматум, це не перебільшення. Під час перемовин з Марком Рюте Сі Цзіньпін дуже гостро поставив питання щодо нідерландської компанії, яка домінує у світі у питанні друку, машин для друку потужних чіпів. І не отримав позитиву від Рюте, і тому зазначив МЗС Китаю наприкінці цих перемовин, що або буде глобальне співробітництво, або глобальна конфронтація. Такого вже не було дуже давно у китайській риторіки, яка завжди дуже ввічлива, а зараз вона стала не зовсім ввічливою. Тому питання зараз дуже важливе, наскільки Європа буде готова вдатися до подальших санкцій. Нагадаю, спочатку 24-го року Нідерланди, а також Британія вдалися до дуже потужних санкцій, а США провели перемовини з Японією, яка обмежила так само технологічні можливості. Ну, з Японією перемовини були в грудні ще 23-го року, але вони дуже вдарили по Китаю. І зараз от новий раунд, нова хвиля. Якщо Сполучені Штати будуть діяти разом з Європою, то дійсно приборкати дракона можна. Якщо будуть Сполучені Штати роз'єднані з Європою, на жаль, гра, яка може відбуватися в Європі, зараз ми не знаємо достеменно, що це за гра буде Макрона, але ми знаємо, що у лютому французи провели перемовини з Росатомом щодо палива для ядерних реакторів. Да? Це так само негативний моментик такий, да? Пунктик, який свідчить, що все, що завгодно може відбуватися, і ну, різні можуть бути позиції країн Європи. Ну, будемо сподіватися, що Європа буде стійкою і розуміти, наскільки небезпека путінської чуми дуже, ну, така загрозлива для самої Європи. І, власне кажучи, НАТО зараз якраз дотримується саме таких позицій, і саме цьому присвячений, очевидно, візит генсека НАТО Єнса Столтенберга
до Києва, про який ми з вами маємо говорити трішки. Обов'язково. Зараз буквально кілька хвилин лишається, тому предметна розмова, фахова координація і новий фонд підтримки оборони. Буквально вчора, у понеділок, до Києва несподівано приїхав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Альянс готується до пошуків компромісів з Україною стосовно можливості розширити співпрацю, зокрема, і в політичній сфері, але без офіційного запрошення до НАТО. Про це розповів інтернет-виданню «Апостроф» доктор історичних наук Андрій Мартинов. За його словами, США та Німеччина поки що не готові запросити Україну в Альянс. Втім, це не означає, що НАТО відмовляється від співпраці з Україною. Вже у липні на нас очікує Вашингтонський саміт, на якому, вірогідно, йтиметься про матеріальне наповнення оборонного фонду для України, створення якого напередодні ініціював Єнс Столтенберг. Зараз Столтенберг, зокрема, заклопотаний посиленням європейського флангу НАТО, посиленням внеску країн Європейського Союзу, які є членами НАТО, до спільної безпеки і оборони. І, зокрема, ті можливості, які Сполучені Штати надали Україні, виділивши нарешті допомогу, мають бути підсилені допомогою з боку Європейського Союзу. Тому розмова зі Столтенбергом в Києві є предметною. Вона стосується всіх тих важливих видів зброї, які дають можливість Україні утримувати фронт. Пане Валентине, стосовно перспектив вступу України до НАТО, ну, в принципі, і сам Єнс Столтенберг заявив, що навряд чи, так, у липні про це буде говоритися на саміті у Вашингтоні. Та все ж таки про гроші. От, і що ми можемо обговорити? Оцих от 100 мільярдів євро у фонді підтримки, які мають бути начебто ухвалені і протягом 5 років нам видаватися нашими партнерами із НАТО, із Північно-Атлантичного альянсу, по 20 мільярдів відповідно на рік, плюс 61 мільярд на рік цього разу отримали від Сполучених Штатів. От чи достатньо цього, в принципі, у якомусь збройному вираженні, у виразі навчання, у виразі обміну технологіями і так далі? От саме запитаю вас, як у військового експерта, чи вбачаєте ви якісне використання, цільове використання цих коштів, і чи достатні ці цифри для того, аби не лише оборонятися в Україні протягом 24-го року, а й, можливо, мріяти про якісь атакувальні потуги в бік наших кордонів? Давайте згадаємо про деякі цифри. Росія за 10 місяців війни в 22-му році витратила 82 мільярди доларів. Да? Це, ну, офіційні, так би мовити. Нещодавно, на початку 23-го року, здається, стало відомо, що НАТО забезпечив Україну на той момент на 70 мільярдів доларів. Але війна все більше і більше стає такою комбінованою, потребує все більше ресурсів. І нещодавно хтось із топ-дипломатів країн Балтії, я зараз не згадаю хто, але підрахували, що Україні для того, щоб триматися і мати паритет, треба витрачати на війну, ну, десь 120-130 мільярдів доларів. Я в даному випадку кажу тут не як економіст, ну, не можу казати як економіст, я просто спираюся на дані, які нам наводять політики, які безумовно підтримані економічними розрахунками. Але зрештою, на що хотів би я звернути увагу в цих моментах? На те, що питання зараз стоїть, ну, безумовно, що гроші будуть дуже важливо відігравати роль, але питання зараз стоїть вже на такому етапі, що чи зможе Європа, Європейський Союз відмовитися від частини своїх власних озброєнь. Ось як стоїть питання. І перша позиція – це Петріоти, да, про які президент Зеленський каже, що щонайменше 7 потрібно. Ми бачимо, що, ну, почали вони вже німецький буде скоро і так далі, що цей процес почався. Але окрім Петріотів, і ми з вами про це говорили десь місяць тому, Україна потребує дуже великої кількості ракет. Причому йдеться не тільки про американські зараз ракети, а йдеться про те, щоб залучити інші країни, щоб інші країни продали наявні свої ракети. І щоб ці ракети купили, наприклад, Євросоюз купив ці ракети, як за ініціативою Чехії купили і купують зараз боєприпаси.
Ось це є дуже важливим моментом. Другий момент важливий є – це створення все ж умов для розширення військово-технічного співробітництва. З березня ми знаємо, що рішення є інтегрувати українське ОПК, але насправді 5 спільних підприємств, жодне поки що не працює. Да? Велика проблема. Багато хто каже, що як і вступ до НАТО, так і будівництво яких заводів західних на території України до кінця війни буде неможливим. Але, ну, зрештою, нам треба все ж таки поміркувати. У нас минулого тижня у нас завершилися дуже потужні переговори з європейцями про спільне виробництво зенітних ракет. Сам ракети, да, CAMM, дуже потужні ракети від 20 до 45, два типи ракет можуть бути, можуть вироблятися. Це дуже важливий для України приклад. Якщо